У Прилуках функціонує 7 комітетів самоорганізації населення. Згідно чинного законодавства, дані представницькі органи кожних 5 років змінюють своїх керівників. У 2021-му прийшов час чергових виборів. Першими ж нового голову обирали мешканці Плескунівського мікрорайону. Відтак, минулої п'ятниці в приміщенні комітету самоорганізації населення номер 5 відбулася звітно-виборна конференція членів територіальної громади. Проявили ж активність та прийшли проголосувати 158 мешканців мікрорайону. Втім, перед початком виборчого процесу учасники конференції заслухали звіт голови комітету щодо проробленої за останніх 5 років роботи. За цей час, коли я знаходжусь на даному пості, я видав більше 20 тисяч довідок і більше 500 актів про реєстрацію та проживання без реєстрації та непроживання мешканців на даному мікрорайоні. За цей час проведено близько 20 суботників по прибиральню на мікрорайоні та на Плескунівському кладовищі, в чому сприяло нам КП «Послуга» транспортом та причепами по вивезенню сміття. Здійснювалося грейдерування та підсипання вулиць на даному мікрорайоні. За моїм проханням та за підтримки міської ради та на той час депутата Верховної Ради Олега Дмитренка був встановлений дитячий майданчик на території КСН номер 5. За підтримки ВО «Батьківщина» був встановлений дитячий майданчик по вулиці Соборній. За цей же час у мікрорайоні також здійснювалося підкріплення узбіч асфальтною крихтою. Також було виконано роботи по встановленню водовідведень поблизу зупинки. Значну увагу було приділено й освітленню Плескунівського мікрорайону. За моїм поданням та сприяння міського голови Попенко ОМ на вулицях мікрорайону було проведено вуличне освітлення, на яких взагалі за весь час його не було, а також замінені лампи всі. Розжарювання на енергозберігаючі. Наголосив голова комітету самоорганізації населення і на тих роботах, які є нагальними, але наразі їх не можна виконати. Такі, як заміна ламп, які перегоріли по вуличному освітленню. На даний час в зв'язку з неприйняттям бюджету закупити дані лампи. Ми вирішуємо, не купимо. Да, ми не можемо на даний час. Так, підсипання вулиць асфальтною крихтою також не може проводитися на даний час так, як бюджет не прийнятий, дороги в нас не робляться на даний час. Нас опозиційні депутати не знаходять часу з'явитися на сесії міської ради. Загалом за останні 5 років у Прилуках освітлено понад 250 вулиць. Світло з'явилося навіть там, де його роками не було. На сьогодні ж залишається доосвітлити трохи більше 30 вулиць, зауважила міський голова. Ми гроші запланували, але нема сесії. І це знову таки, це капітальні видатки. Ми повинні розуміти, це є поточні, а є капітальні видатки. І капітальні видатки ти не маєш права брати кошти, ти маєш право робити, бо це питання сесії. Але на сьогодні ми є внесені зміни до бюджету України, і якщо що можна буде жити за 1.12 цього року. Тому на сьогодні питання вивчається. Ми десь на наступній неділі проведемо виконавчий комітет. Ми виділяємо 200 тисяч для закупівлі ламп. Ми в цьому році думали, тротуар будувати по цій стороні чи тротуар будувати по цій стороні. Визначилися по лівій стороні. Да, звичайно, якби була сесія, на сьогодні гроші є. На ваш тротуар, ну, треба мільйонів 2-3. Вам не просто тротуар побудувати. Якщо будувати тротуар, треба вже будувати поряд і велосипедну доріжку, бо вам нема де їздити, ви всі по Київській їдете. Тому якщо це благо буде і все буде складеться, ми на наступний рік плануємо від у вас побудувати і від міської ради по тій стороні до аж до мосту. Але це планується побудувати тротуар із велосипедною доріжкою, щоб ми могли їздити. Серед амбітних планів міського голови – продовження будівництва прилуцьких доріг. Вулиця Перемоги також була в переліку проведення капітального ремонту у 2021-му. Ми в цьому році повинні були розпочати будівництво вулиці Перемоги, вона коштує 22 мільйони, проект ми виготовили, але ви знаєте, губернатор один прийшов, три місяці побув, другий прийшов, а це все залежить від цієї гілки влади. І зараз немає того губернатора, з якого вивчала це питання, приїжджала Анна Миколаївна Коваленко. Зараз вона звільнена, тому інший призначений будемо говорити, але думаю, в цьому році вже не побудуємо дороги, тому що це дуже серйозна процедура, це міжнародний тендер, тому що така вартість. Але у планах це є, правда, багато зробили. Але всього не можеш.
Всього ти не охопиш. Якби нам давали, як Чернігу дали 100 мільйонів, то в нас би вулиці всі були. А це кошти наші. Це кошти нашої табачної фабрики і наші з вами податки. Але нам жодної копійки немає. На сьогодні ми не можемо добудувати вулицю вокзальну. Ми почали будувати, але не можемо як добудувати. Це також кошти держави. Тому, ну, знаєте, в цьому році розробили проект, запланували побудувати, я часа правильно сказав, об'їзні дороги, щоб вони не ходили по центру. Ми запланували Козаче побудувати і всю першу Травневу побудувати. Виділили 21 мільйон. Ну, сесії нема, ти не маєш права. Якби прийшла опозиція на сесію, ми б вже й дороги побудували і доосвітлювали місто. Розбудова віддалених мікрорайонів міста з проведенням освітлення, будівництва доріг та прибудинкових територій, облаштуванням зон відпочинку стали пріоритетним напрямком роботи міського голови ще 6 років тому. Плескунівський мікрорайон став одним із перших. Ми тільки прийшли, перше, що ми взяли, це за газове. Ми зробили дорогу по Чехова. Ми зробили дорогу, вибачайте, але будували близько Носенка. Ми на сьогодні вулиця Богунська, яка практично її ніде немає. Бачите, ми її не говоримо, бо вона 11 метрів ширини. Ми її завершимо, але кожного року по чуть-чуть ми її будуємо. Ми розпочали вулицю Щорса, а зараз Житня. Ну, звичайно, що теж так само багато хто говорив, а чого я пішла туди на Житню, чого я в центрі не робила. Та там же ж дитячий будинок один, дитячий будинок два, навчально-реабілітаційний центр три і ще й дитячий садочок. Звичайно, що ми туди йшли. І вулицю Перемоги, ну сказати, що це там, от що там вулиця Перемоги, вибачайте, це транзитна вулиця. Її треба будувати, і вкрай, і швидко треба вже починати цю роботу. Зміни у Плескунівському мікрорайоні відмітили і його мешканці. Зроблено багато, та й плани на майбутній рік теж амбітні. Задовільним визнали люди і звіт голови комітету самоорганізації населення В'ячеслава Новака. 5 років В'ячеслав Новак очолював комітет номер 5. Виявив бажання і надалі опікуватися даним мікрорайоном. Зі своїми планами поділився з мешканцями. Освітлення вулиць в пріоритеті так і залишається. Підсипання, грейдерування вулиць, ґрунтових доріг. Потім у нас в планах з міською владою будівництво асфальтної дороги по вулиці Перемоги повністю до кінця. Потім частковий ремонт вулиці Богунської. Ні, там не ремонт, там будується, ну, завершується. Завершення будівництва, так, то там більша половина вже завершена, і до кінця завершити будівництво вулиці Богунської. Хочу вам ще сказати, в пріоритеті стоїть зараз ремонт та будівництво таких вулиць, як Київська, центральних вулиць нашого мікрорайону, а потім міська влада нам обіцяє, що будуть заходити на наші мікрорайони віддалені. Я що хочу сказати, такого будівництва, як, наприклад, планується по вулиці Перемоги, ну, скажіть, при якій владі, коли таке було? Ніколи. От я хочу вам зазначити, що це відбудеться. Обіцяю залишатись завжди людиною і працювати на благо нашого мікрорайону. Дякую. Доволі несподівано працювати серед людей виявив бажання ще один кандидат. Один із мешканців Плескунівського мікрорайону вже в ході звітно-виборної конференції висунув власну кандидатуру на посаду голови представницького органу. Якщо ви мені повірите і в мене буде можливість працювати на цьому місці, то буде багато що зроблено для нашого мікрорайону, для газового мікрорайону. В планах багато що покращення – це тротуари, дороги, пляжі. На Перемозі пляж також. Заслухавши виступи обох кандидатів, жителі мікрорайону з міст почали підтримувати кандидатуру, в якій точно впевнені. Владик дуже хороший чоловік. Його не повинно на школі робити, не накладнішся. Ну, іде він кругом, усе поробить. Де не кінця, прийди до його, щось хочеш попросити, він завжди зробить, принесе тобі, додому навіть. Ну, ця людина, я не знаю, він просто созданий для того, щоб він був. Я хочу, щоб Славік остався далі працювати. Це дуже чесна, поважна, толерантна людина. Коли б я не звернулася, а зверталася дуже багато, завжди свій час він дасть довідку, справку. Бувало таке, що не в робочий час. І я бачу, що він з великою повагою відноситься до людей. Витриманий, чесний, толерантний. Якби такі всі люди були в нас,
то нам би було б вже краще жити. Дуже багато роботи він, бачите, зробив. Він би зробив, може, і мільйон ще таких робіт. Ну, бачите, держава не дає грошей. Це дуже відзначається на фінансовому, на фінансових коштів нашої країни і нашого міста. І я думаю, якщо ми всі підтримаємо кандидатуру В'ячеслава Миколайовича, наше місто і мікрорайон наш стане набагато кращим. Людина, яка розбирається в нормативних документах, він по якому питанню б не звернулися, це і постановився. І зараз кожного дня якийсь уряд виздає постанову. Це людина, значить, вона займається самоосвітою, вона знає всі розпорядження, як зверху, і орієнтується у всіх довідках, у всіх тих справочках. Це значить, що людина грамотна, компетентна на своєму місці. Я за нього. Я звернувся в позапрошлому году, купили ми будинок на Побєди. Там вулиця ж була, конець Побєди, убита, ну, хлам там. Казали, не можна було би щоб от вийти до остановки дуету. Звернувся до Славіка, вибили. Це при мені, я спеціально вважав, 36 машин було завезено, здорових машин, оципки. Прийшла Нєжинська, я знаю, тоді бригада робила, Нєжинська, з укладувачем оципали, уклали. І, ну, тобто, виходить, більше 800 метрів дороги повністю зробили, поклали. Ну, понятно, не було асфальта, покладено отсєвом. Ну, тим не менше, зараз можна пройти спокійно в туфлях, в кросовках. Ось коло мене сидить чоловік і каже, що Славік даже сам з косою виходив, не дивився на те, що він секретар, і в переулках, каже, покосив кругом, щоб людям було хорошо і добре. Втім, голосували ж за нового голову комітету самоорганізації населення шляхом таємного голосування. Віддати свій голос за того чи іншого кандидата змогли лише ці особи, котрі прописані та мешкають у мікрорайоні Плескунівки. Загалом процедура голосування тривала годину. Виборці по черзі голосували у кабінці та занурювали свій бюлетень до скриньки. За В'ячеслава. А чому саме так? Що він чоловік з большої букви. Проголосувала за Новака. Тому що він, коли б до нього не звернувся, він допомагає завжди, в усьому підскаже. От, і завжди позитивна, хороша людина. Так що ми тільки за нього. Я зробив правильний вибір, я проголосував за В'ячеслава Новака. Тому що молодий, перспективний, розумний, толерантний. За результатами ж голосування вже вдруге головою комітету самоорганізації населення номер 5 став В'ячеслав Новак. За Новака В'ячеслава 147 голосів. Андрейченко 10. Наступна ж звітно-виборна конференція відбудеться 7 вересня у комітеті самоорганізації населення номер 6, що у мікрорайоні військового містечка.